Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Наближається третя зима, яку ми будемо проходити в умовах повномасштабної війни. Перед Україною і українцями багато викликів і загроз, але, як і в минулі роки, наша єдність і взаємодопомога дають свої позитивні результати. Для цього держава готує комплексний пакет зимової підтримки родин. Перший крок уже ініційований президентом Володимиром Зеленським – це програма зимової єПідтримки. Кожен українець та кожна українка отримують 1000 гривень для оплати українських послуг та деяких українських товарів. У межах цієї програми ставимо перед собою три основні цілі. Перша – матеріально підтримати українські родини. Через війну збільшилась кількість соціально вразливих громадян, і зима якраз той період, коли вони зіштовхнуться з новими труднощами. Тому даємо їм додатковий ресурс, який можна витратити на оплату послуг, зокрема комунальних, на оплату деяких товарів, серед яких ліки. Друга мета – активізувати внутрішній попит на українські послуги. Саме низький попит є одним із стримувальних факторів для розвитку українського, зокрема малого і середнього бізнесу. Ми приділяємо цьому питанню пріоритетну увагу. Вже запрацював національний кешбек. Держава здійснила перші виплати людям – це понад 37 мільйонів гривень. Загалом до програми долучилися вже 2 400 тисяч українців та 1470 українських виробників. Якщо національний кешбек акцентує увагу на купівлі українських товарів, то програма «Зимова єПідтримка» більше орієнтована саме на послуги, які надає малий та середній бізнес. Третя наша мета – вкотре продемонструвати єдність українського суспільства для нашої стійкості і перемоги. Один із варіантів, як витратити кошти за програмою єПідтримка – задонатити на українську армію. Або на офіційні рахунки «Юнайтед-24», Міноборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, або ж на рахунок того волонтерського фонду, якому ви довіряєте. Таким чином, частина коштів буде реінвестована населенням у нашу безпеку і оборону. Щодо механізму реалізації програми. Заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Виплати надійдуть на картку національного кешбеку, і людина зможе витратити ці кошти протягом 2025 року. Важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Ми розглядаємо програму зимової єПідтримки як частину великого пакета допомоги українцям. Наступні наші кроки – це зимові субсидії обсягом не менше, ніж минулорічні, а також розширена програма «Доступні ліки», до неї включать нових отримувачів. Держава продовжує підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. За жовтень українцям уже нараховано 1,4 мільярди гривень житлових субсидій та пільг. Загалом за 10 місяців цього року близько 29,6 мільярдів гривень субсидій і пільг було виплачено, нараховано і виплачено українцям. Діє спрощений порядок оформлення субсидій. Працює автоматичне перепризначення для тих, хто отримував субсидію протягом неопалювального сезону. Люди, які опалюють житло дровами, вугіллям, іншим твердим паливом, отримують додаткову виплату до 21 тисячі гривень. Ця програма охопить орієнтовно 500 тисяч українських родин. Також держава ретельно виконує і буде виконувати свої зобов'язання щодо пенсій. Цього місяця, зокрема, пенсіонерам виплачено 65 мільярдів гривень. Таким чином, програма «Зимова єПідтримка» разом з іншими соціальними програмами матиме вагомий кумулятивний ефект. Стійкішою стане кожна родина, вся економіка, а головне – наша армія. Дякую захисникам і захисницям, які обороняють Україну. Вдячний усім, хто сумлінно працює в тилу. Велика подяка партнерам за всебічну підтримку і допомогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!